Новий план мирного врегулювання конфлікту на сході України розробили в ОБСЄ. Він має замінити Мінські угоди, повідомив спецпредставник ОБСЄ Мартін Садік. За документом, на Донбас пропонують вести миротворчу місію ООН з військових і поліцейських, а також продовжити роботу спецпостережної місії ОБСЄ і створити агентство з реконструкції Донбасу. За словами Садіка, щоб план набув чинності, його мають підписати лідери країн Нормандської четвірки.